Відкриту управлінську студію присвятили покращенню роботи освітньої галузі краю, провели захід в новому форматі «Просто небо в Ужгороді», ініціював захід напередодні нового навчального року голова обласної адміністрації. Всі нагальні, насущні, проблемні, тонкі питання, які у нас є сьогодні, всі обговорити, тому що часу небагато, а ще раз хотів акцентувати увагу на те, що пріоритет президента щодо створення повноцінної середньої, точніше, освітнього середовища, створені мережі освітніх школ, опорних шкіл і необхідності проведення таких програм, як «Спроможна школа для кращих результатів», «Нова українська школа», забезпечення школами шкіл харчоблоками, відповідними спеціалізованими кабінетами, STEM-лабораторіями і так далі. Підготовка до нового навчального року освітніх закладів Закарпаття. Перше, що почали нараду, зупинились на великому будівництві, що передбачає введення в експлуатацію 5 садочків, 5 шкіл і 8 спортивних майданчиків. Коли ви подаєте свої проекти, то ви визначаєте кошторисну вартість. А потім в процесі ви приходите і кажете, дайте ще гроші. Якщо ви хочете добудувати ще 2 поверхи, то, будь ласка, будуйте за рахунок місцевого бюджету. Ми не можемо внести зміни, правильно, Михайло Михайлович, в бюджет, щоб нам перерахували кошти для місцевого бюджету. І зараз ми змінили. Всі проекти ми хочемо і маємо бажання, і маємо відповідний пріоритет президента ввести до відповідних сроків. Школи, садочки до 1 вересня, спортивні об'єкти там до, встигнемо до жовтня. Приділили увагу фінансуванню галузі. Виявляється, не всі кошти субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам освоєно у 2020 році в Закарпатті, зокрема, не використано кошти на інклюзивну освіту. З такими показниками неосвоєння коштів, 14%, наприклад, по цьому напрямку, що ми можемо, на що можемо претендувати? Більше того, скажу, що невикористані державні кошти в таких обсягах – це 20% податків у місцеві бюджети. Це залучені робочі місця тих людей, які не виїжджають за кордон. Торкнулися питання реформування освіти, зокрема створення в краї мережі опорних закладів загальної середньої освіти, що вимагає від очільників шкіл та місцевих рад активізуватися в цьому напрямку. Створено 9 опорних закладів. Це Перечинська ОТГ, Воловецький район – 2 заклади освіти, спасибі Ужгородському району. Попередньо ви нам інформували зовсім іншу інформацію, потім взялися за роботу і за короткий термін створили, ви бачите на екрані, опорні заклади. Лише ці 9 закладів занесені до державного реєстру. 8 опорних закладів уже створили певні заходи для того, щоб їх можна було зареєструвати до єдиного державного реєстру. Академічний, кадровий, фінансовий та організаційний аспекти автономії освітніх закладів обговорили присутні, також говорили про нову українську школу, підняли тему вбиралень, обладнання, харчоблоків. В ході діалогу з освітянами та представниками місцевих рад врахували пропозиції для покращення якості надання освітніх послуг у Закарпатті.